Напередодні 25-ї річниці Незалежності України президент урочисто передав військовослужбовцям 141 одиницю виготовленої та модернізованої вітчизняними підприємствами техніки і озброєнь. Хоча подібна практика – приурочувати нормальний, інколи невідкладний процес до знаменної дати – це глибоко радянська традиція, тим не менш факт залишається фактом. Вітчизняна оборонна промисловість намагається йти в ногу з часом. Відеосюжет наших колег з телерадіокомпанії «БРИЗ» Міністерства оборони України. У переддень Дня Незалежності президент України Петро Порошенко передав військовим чергову партію нового та модернізованого озброєння та військової техніки. Загалом Збройні сили отримали 141 одиницю техніки. Серед них – винищувачі, гелікоптери, танки, бронетранспортери та бойові машини піхоти, артилерійські та реактивні системи різних типів, а також новітні радіолокаційні станції та колісні автомобілі. З початку цього року вітчизняні підприємства виготовили та модернізували понад 1000 одиниць військової техніки та озброєння. Після церемонії передачі техніка вирушила на полігон для проведення тактичних навчань з бойовою стрільбою. Сьогодні ми можемо сказати, що це є обличчя Збройних сил України. І мені приємно бачити такий високий рівень професіоналізму. Високий рівень патріотизму, високий бойовий дух, високий рівень підготовки. По завершенню навчань президент вручив державні нагороди 43 військовослужбовцям, які виконували завдання в зоні проведення АТО. Серед нагород – ордени Богдана Хмельницького, Данила Галицького за мужність, медалі за військову службу в Україні та за бездоганну службу. На жаль, не так ефективно діє керуюча структура вітчизняної оборонної промисловості, державний концерн «Укроборонпром» у питаннях, пов'язаних з профільною для Миколаївщини галуззю – кораблебудуванням. Наведемо лише два приклади. Стан виконання замовлення з будівництва новітнього корвета на Чорноморському суднобудівному заводі та ситуація на останньому державному суднобудівному підприємстві – заводі імені 61-го комунара. Конкурс на виконання замовлення Міністерства оборони Чорноморський суднобудівний виграв наприкінці 2009 року. Вже у квітні наступного року завод закупив першу партію металу і розпочав його порізку. А щодо початку будівництва, і корабели, і навіть деякі військові високопосадовці застерігали від поспіху без чіткого плану робіт. Заложити корабель можна, але закладка не самоціль, а тільки начало будівництва, яке має виконуватися в определеному темпі, в определені сроки. А для этого должна быть уверенность в финансировании по годам, для того, чтобы выйти и на конечные сроки реализации проекта. Закласти сьогодні секцію першу, да, і зробити на цьому піар, проблем нема. Проблема в тому, щоб далі розпочалось будівництво цього корабля. Корабель не може будуватися, значить, що ми будемо ходити навколо однієї секції і розказувати, що ми її заложили, цю секцію. Але практично так і сталося. 17 травня 2011 року Віктор Янукович з великою помпою долучився до довгоочікуваної справи. Після цього керівництво нашої держави втратило інтерес до майбутнього корабля. Фінансувався проєкт за залишковим принципом. Хоча, якби головний корвет з'явився більш-менш вчасно, за графіками, це могло б дати істотний поштовх для зовнішньоекономічної діяльності. Ціла низка держав, які планували оновлення флоту, зацікавились розробленим у Миколаєві кораблем. І Бразилія, і Індонезія, і был ряд и других стран, Малайзия та же, которая как раз приступала к заказу новой серии подобных кораблей. Но дело в том, что разговоры и заинтересованность, они все вещи конечны. Если мы ничего не делаем, корабли в море не выходят, не рождаются, то все эти заинтересованности очень быстро проходят. На жаль, і нова, як нас запевняють, українська держава, не приділяє цьому проєкту належної уваги. Незважаючи на декларації чиновників та реляції військових, що звучать протягом двох років. Нужні кораблі, потрібно піднімати економіку. Тут все настільки все сплетено друг на друга, що, в принципі,
ничего сейчас не мешает, ну, за исключением отсутствия в достаточном объеме средств в самом бюджете, запустить вот эту вот всю махину. 5 корветов – это достаточно мощные силы вот в рамках Черноморского бассейна. Нам нужны эти корабли, нам нужно давать работу николаевцам, и нам нужно создавать качественно новую армию. На следующий год рассматривается финансирование строительства корабля «Корвет». И повторяю, что это очень важно в плане безопасности и в плане военной нашей промышленности. Будівництво корвета, який закладений, проходить на заводі «61 комунара». Процес іде, Чорноморському заводі, вибачаюсь, і ніхто його не зупиняв. Гроші держава виділяє, будівництво корвета продовжується. Це точна інформація? Так, да, точна інформація з перших уст. Можете приїхати на завод, самі впевнитись. Може, вона не йде не якими темпами, якими би хотілося, але будівництво корвета продовжується. Ніякого фінансування рейсу, на жаль, поки не йде. Идет там заседание на высочайшем уровне, сейчас решается его судьба. Так что нас проинформируют, когда будет принято решение. Пока корабль в замороженном состоянии. Тож, чи потрібен Україні, точніше українській державі, цей корабель? Питання відкрите. Цікаво також, чи те, що сьогодні відбувається на заводі імені 61 комунара, на державному підприємстві, що залишається в переліку стратегічних, є реалізацією державної стратегії в оборонній сфері. Конфлікт між колективом та керівником підприємства загострився цієї весни і сьогодні є в стадії прямого протистояння. Водночас все частіше ми чуємо про вивезення порізаних металоконструкцій або верстатів на металобрухт. А як би хотілося розповідати про будівництво нових суден та кораблів? Що ж до концерну «Укроборонпром», який є керуючою компанією по відношенню до заводу імені 61 комунара, як і багатьох інших миколаївських підприємств, що мають військову складову, діяльність цієї структури викликає неоднозначні оцінки і критика лунає доволі часто. Мій особистий досвід спілкування з керівництвом концерну оптимізму не додає. Ось що мені відповіли восени 2014 року на запитання про забезпечення роботою найстарішого миколаївського заводу. Смотрите, наша задача тут знайти грамотний менеджмент, щоб працював на заводі. Перше, це задача «Укроборонпрома». Тобто, щоб там був грамотний менеджер, раз, і щоб цей завод був обезпечен заказами. Все. Поставили, значит, грамотный менеджер уже все процессы сделает, которые нужны для того, чтобы это. Потому что производственная площадка шикарная, да? И заказы. То есть наши заказы привести, наша задача помочь, если этот менеджер сам не может сделать, привести туда грамотные заказы. Вот это наша миссия. Сори, давайте говорить в каждой в разрезе своих компетенций. Что над первым, что над вторым, мы сейчас работаем. Про можливість продажу ракетного крейсера, який раніше звався «Україна». Это опять-таки вопрос, ну, не наших компетенций. Вы понимаете, да, меня? Если будет принято решение его достроить, значит, он будет достроенный. Если будут приняты какие-то другие решения, будут приняты. Еще раз говорю, то есть давайте воспринимать «Укроборонпром» как производителя и требования предъявлять ему как производителю. Вы понимаете, да, меня? То, что наша задача – наращивать производственный потенциал, удешевлять продукцию. А це весна 2015-го. Розлога відповідь на запитання щодо перспектив заводу імені 61 комунара. На сьогоднішній день ви знаєте, що дійсно є серйозна аналітика в геополитического плана о том, что судостроительные отрасли мировые переживают кризис, потому что произошел из-за кризиса общемирового сократилась логистика, сократились транспортные перевозки, и, соответственно, это повлекло за собой сокращение производства судов. И действительно, ну, в Европе, это не относится только к Украине, Греция, там традиционный строитель судов, там, Турция, ну, вообще все страны мира действительно отрасли стоят. Наша стратегия «Укроборонпрома» действительно привязывается к задаче президента. Петр Алексеевич сказал, вы знаете, вот, не так давно о том, что он объявляет задачу на создание военно-морского флота Украины. И вот как раз мы подключим к решению этой задачи, которую ставит президент Украины, завод имени 61 коммунара. И я думаю, таким образом мы решим и социальные проблемы тоже. В січні поточного року нарада на заводі за участі Романа Романова відбулася без представників преси, тому більш свіжу цитату навести не можемо. Але, напевно, він знову говорив про важливість, перспективи і старання державного концерну «Укроборонпром».
Вже протягом 3 місяців завод повністю без електроенергії. Щоправда, стало відомо, що після втручання президента і Кабінету міністрів готується рішення про ануляцію боргів підприємства за електрику. Йдеться, до речі, про понад 25 мільйонів гривень. И второй документ, который как-то мы надеемся, что он будет положительно разрешаться и как-то благодаря ему это сдвинется с места, это распоряжение Кабинета министров о мерах по погашению задолженности по заработной плате. Все літо заводчани офіційно мають 6 робочих днів на місяць. Первинна профспілкова організація заводу і обласна галузева профспілка зверталися і до вищого керівництва держави, і до правоохоронних органів. Арестовувались машини, от СБУ, потім СБУ. Я обратился туда, они мне сказали, дайте нам письмо от Укроборонпрома как собственника, чтобы мы могли досматривать машины, которые выезжают с завода с товаромотериальными ценностями. И на этом работа СБУ у нас в городе Николаеве по отношению к нашему заводу закончилась. Майже 1.5 місяці тому передали низку документів до військової прокуратури. Чекають реакції. Були кілька місяців тому і в офісі державного концерну «Укроборонпром». Я оставил товаротранспортные накладные, которые были, по которым был вывезен металлолом, но после этого эти документы, часть документов, те, от которых я знаю, были изъяты из бухгалтерии. Вот. И деньги, естественно, там порядка 220 тысяч на завод не поступили. Я этот пакет документов, точнее товаротранспортные накладные, оставил в Укроборонпроме. Точно так же я оставил перечень продаж, порядка 27-28 позиций, где в том числе продажа цветных металлов. Водночас Федір Петров усіляко перешкоджає діяльності первинної профспілкової організації заводу. Требование о расторжении контракта с руководителем предприятия, именно Петровым, было направлено в Укроборонпром еще несколько месяцев назад. Но, к сожалению, действий или без, не было со стороны Укроборонпрома никаких. Они, в принципе, нам не ответили в установленный законом 2-недельный срок. И поэтому нами было принято решение именно первичной профсоюзной организации о обжаловании бездействий Укроборонпрома по расторжению контракта с генеральным директором 61-го коммунара. На сегодняшний день это дело находится в суде. Отже, ситуація не викликає оптимізму. Можливо, як завод, це підприємство вже не розглядають, і його територія потрібна для чогось важливішого? Важливішого для конкретних посадовців, звісно, а не для України.